6 березня росіяни завдали 3 удари по гіпермаркету у Нікополі. Ось так виглядає російський мир. Знищений ворожою артилерією торговельний центр у Нікополі. Замість нього тепер тут згарище. Ліквідовувати наслідки ворожих прильотів допомагав Ілля. Він місцевий волонтер. Ділиться, на момент удару був неподалік. Коли приїхали, тут вже все горіло, було дуже багато пожежних машин, але ми чим могли допомагали, скручували шланги, приносили деякі речі. Після цього позаду прибирали колеса, там все, що може горіти, щоб не перекинулась пожежа. Свисти снарядів і вибухи чув Дмитро. Він також приїхав на місце російської атаки, допомагав розбирати завали. Ой, був хаос, люди бігли, там хтось знімав, хтось там переживав за людей. Приїхала поліція, перекрили дорогу, щоб люди не їздили на автівках. Потім відвигали людей подалі. Ну, палало так. Поряд із епіцентром прильотів живе Андрій. Чоловік каже, 1,5 року тому снаряди поцілили у його будинок. У нього зруйнований балкон і вибиті вікна. Цього разу, згадує, також було гучно. Та попри все, з друзями допомагали рятувальникам. Потім вже сюди приїхали ДСНСник з Марганцю, з Покрову, і почали допомагати їм ламати двері, вибивати вікна. Ну, ми дуже боялися, що хтось живий ще є. Утім, ніхто не постраждав. Тоді у місті була загроза артобстрілу, лунала тривога. Усі покупці покинули приміщення, а майже 30 працівників пішли до укриття, каже заступник директора торговельного центру. Після того, як було 3 прильоти прямих влучань у магазин, було вольове рішення прийнято директором маркету, він провів евакуацію людей повністю, всього персоналу. Ніхто не постраждав, всі живі, всі здорові. По гіпермаркету росіяни випустили 3 ворожі артснаряди. Там сталася масштабна пожежа на площі 4 тисячі квадратних метрів. Керівництво каже, торговельний центр зруйнований вщент і відновленню не підлягає. Маркет знищений повністю. Для нас було головне врятувати людей. На місці рятувальники та комунальники продовжують розбирати завали. З місця подій Альбіна Граненко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».